Левову частку загальної суми зарплатної заборгованості, а саме 7 мільйонів 100 тисяч гривень, на сьогодні боргують 39 економічно активних підприємств області. За банкрутами залишається 5 мільйонів 800 тисяч. Два неактивних підприємства мають на своєму рахунку трохи більше півмільйона боргу. Такий стан справ констатують обласні посадовці. Кажуть, попри економічну кризу та інші негаразди, від початку року заборгованість із зарплати в краї таки вдалося скоротити. Результатом нашої спільної роботи є виплата з початку року 7 мільйонів 250 тисяч гривень заборгованої заробітної плати і повністю ліквідовано борги на 17 підприємствах області. Станом на 1 серпня 2014 року невиконання графіку погашення заборгованості із заробітної плати по області складає 5,4 мільйона гривень, в тому числі 517 тисяч гривень по комунальних підприємствах області. Серед боржників комунальників і підприємства «Білогір'яводоканал». Щоправда, зарплатний борг на ньому від травня майже ліквідували. З понад 82 тисяч гривень погасили більше 76. Фінансову перевірку на підприємстві провели фахівці Державної інспекції з контролю за цінами. Вони повідомили, на сьогодні «Білогір'яводоканал» ліквідують. За поясненням Білогірської селищної ради, комунальне підприємство «Білогір'яводоканал» є збитковим, ліквідоване як неплатоспроможне підприємство. Основними видами діяльності підприємства були послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Послуги надавалися з 1 липня 2013 року за тарифами, відповідно до рішення Білогірської селищної ради. І ще один боржник – державне підприємство «Нігінський кар'єр» має 14 мільйонів 600 тисяч гривень невиплаченої зарплати. Крім того, за ним рахується майже 476 тисяч заборгованого єдиного соціального внеску, а до пенсійного фонду підприємство боргує понад 2 мільйони гривень. Щоправда, два місяці тому там змінилося керівництво і відтоді на підприємстві наводять порядок. Підприємство виконано та затверджено технічні умови Держгірпромнагляду програму розвитку гірничих робіт на державному підприємстві «Нігінський кар'єр». На 2014 рік поновлено відсутні документи бухгалтерського обліку та паспортизацію об'єктів нерухомості, проведено технічний огляд технологічного транспорту та видобувної техніки. Спеціалісти констатують, попри позитивні зрушення, самостійно розрахуватися зі своїми боргами Нігінський кар'єр не зможе. Тож є пропозиція вивести це підприємство з переліку об'єктів державної власності, що не підлягають приватизації, знайти інвестора і дати можливість його відродити. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.